Підготуйте звернення, я думаю, до Кабінету міністрів про необхідність внесення змін до порядків надання цієї компенсації, тому що багато людей звертаються, ну, наприклад, Чорновола 15. Ті сертифікати, які пропонують людям, я їх розумію, цих людей, вони їх не влаштовують, тому що там коефіцієнти по житлу, скільки років збудовано було назад житло, є коефіцієнти, і враховуючи, що у людини була квартира, умовно кажучи, там 60 метрів, вона по цьому і враховуючи інфляцію, враховуючи вартість зараз квартир на ринку і кількість років в цьому будинку, вона там не може купити даже 60, даже і 40, мабуть, не може купити. Ну, те, що мені люди пояснили. Я так розумію, що ну, це не одна людина зверталася. Там, я думаю, що по іншим будинкам аналогічна ситуація. Приватний сектор – ще гірша ситуація. От, треба це зробити більш справедливо. Якщо ми це називаємо компенсація за знищені об'єкти, нехай або чесно назвуться часткова компенсація за знищені об'єкти, або відкоригують таким чином, щоб ну, дійсно людина могла претендувати на більш-менш аналогічну площу. Більш-менш аналогічну. Хай навіть в іншому районі. Ми не беремо центр. Зрозуміло, що там ціна вища. Хай навіть якщо це можна буде за ці кошти, де у людини була квартира в центрі міста, купити десь на Масанах там, чи в Олександрівці ну, в новобудовах квартиру, але вона має бути плюс-мінус однаково. Те, що 15 березня підвищили, мені відома ця інформація, але вже після того у мене була розмова з групою жильців Чорновола 15, це було, ну, можливо, 3 тижні тому. Тобто це вже було в травні місяці, після 15 березня, які мені чітко показували документи, вони відмовляються брати сертифікати, тому що вони за цей сертифікат нічого не зможуть купити, а якщо вони зараз його візьмуть, то вже потім відмотати назад не можна буде. І вони кажуть, ми готові чекати рік, готові чекати півтора, але хай хтось нам чітко скаже, що ми зможемо потім отримати справедливу цю компенсацію. Я переконаний, що це стосується не тільки Чорновола 15, я переконаний, що це стосується всіх будинків, і приватного сектора, і багатоквартирних будинків, які йдуть в цю програму. Зрозуміло, що люди від того, що ну, немає іншого вибору, беруть ці сертифікати і щось купують менше, там, чи додають кошти і купують, але ж не всі можуть додати кошти. Якщо у людини зруйнована, наприклад, однокімнатна квартира, і вона отримує цей сертифікат, вона одну кімнату не купить. Якщо вона трьохкімнатна, вона купить там меншу, там, одно-двохкімнатну. А якщо однокімнатна, там найменшої площі, за цей сертифікат вона її не купить. А якщо вона не має коштів у своїх чи у когось, хто допоможе докласти, то вона отримає сертифікати, залишиться і без житла, і без того житла, і без нового житла, без нічого. Це ж несправедливо. Тоді треба або перейменувати цю постанову, що це часткова компенсація, да? Або привести відповідність ці коефіцієнти так, щоб вони були справедливі.